Покращувати умови життя за фінансової допомоги Євросоюзу цього разу будуть у Білогірському, Летичівському, Ізяславському, Новоушицькому, Волочиському та Красилівському районах. У них, в свою чергу, на конкурсній основі відберуть по 5 проєктів від сільських громад, які в перший раз програма передбачає співфінансування. Половина закордонних грошей, а це максимум 10 тисяч доларів, 45% кошти місцевого бюджету і 5% від загальної суми проєкти має зібрати громада. Визначено і пріоритетні сфери для підтримки громадських ініціатив. Це охорона здоров'я, підтримка мережі фельдшерсько-акушерських пунктів, енергетика, це енергозберігаючі заходи, навколишнє середовище, утилізація відходів, знешкодження пестицидів, комунальне водопостачання, підтримка малого бізнесу, це я наголосив би чітко, щоб зрозуміли, не весь малий бізнес, а є чітке розмежування, розвиток сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів. Цього разу міжнародна програма має позитивну відмінність від першої. У ній передбачено збільшення до 70% фінансування на енергоощадні проекти. Це захист людей на сплати менших комунальних послуг або, будемо говорити те саме, менше витрачання енергоносіїв в закладах освіти чи медицини. То тут 70%, 25% територіальна, 25% адміністрація місцева і 5% громада. І там саме важливе, що фінансування не до 10 тисяч доларів, а до 20 тисяч доларів. Загалом проєкт «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», матиме бюджет понад 17 мільйонів євро. Саме такі гроші будуть витрачені на співфінансування громадських ініціатив у всіх областях України. На Хмельниччині плани амбітні. Принаймні на сьогодні ще 5 районів області включено до резерву на участь у проєкті. Анна Чешук, Олександр Галян, Подільська панорама.